Вітаю всіх аматорів. Сьогодні я хочу показати вам свою прийомну антенну, так звану Magnetic Loop. Ось вона перед вами. Для антени я використав алюмінієвий обруч діаметром 88 см. Колись використовували діти такі обручі, особливо дівчатка. Заживив я обруч, значить, за допомогою трьох витків зв'язку, які розміщені на фериті від строчної розгортки старих лампових телевізорів. Можна використати і також феритове кільце відповідного діаметру. Всередині обруча протягнуто два дроти. Бачите, там вони такі червоні. І ті дроти, або дроти, якщо буде правильно, йдуть до перемикача. Ось він тут, цей перемикач, бачите. І конденсатор підключений паралельно. При допомозі цього конденсатора якраз вганяється антена у резонанс. Правда, полоса вузька, всього-навсього 25-35 кГц, але то не страшно. Значить, перемикається, 3 режими є, і конденсатор змінної ємності. Ще раз кажу, при допомозі якого значить, вганяється у резонанс. Від петлі зв'язку йде кабель туди вниз. Тут є також роз'єм там внизу, бачите, він там є, де під'єднується кабель, який йде до трансівера. Все це закріплено при допомозі кліпсів для кріплення, скажімо, труб, чи опалення, чи там інших. Бачите, тут кліпса і там кліпси є. І все це розміщене на пластмасовій трубі, десь, певно, дюймово, вроді би. І стоїть воно на такій тринозі, бачите, на такій тринозі, при допомозі якої досягається стійкість конструкції, і можна крутнути, скажімо, в напрямку сигналу в ту чи іншу сторону. То також зручно. Така, як кажуть, система в мене. І про конструкцію то ніби все. А в наступному, скажімо, етапі в нас буде перевірка, як воно працює. Так, робимо зйомку роботи антени Magnetic Loop, яка стоїть тут біля мене на столі. Якраз на такій тринозі. Тут підсилювач один, підсилювач другий. І зараз будемо крутити конденсатором. Значить, частота 1,844, там 1,840 в цифрі, коли ми працюємо. І хочу я зараз показати, як працює, значить, як працює антена. Так, я трошки підкрутив камеру. І так, уважно слухаємо. Зараз розстроєний режим. Настроєний рівень шуму. Чуєте, як зростає? Просто шкода, що зараз станції немає, бо зараз в нас 16:27 київського часу, так що ще 160-ка не працює, але сама антена працює. Я зараз ще перемкну на Inverted L діапазону 160 метрів. Ясна річ, що рівень шуму виріс. Ото Inverted L
а то Magnetic Lob. Ну, тихіший рівень шуму, але працює. Зараз ми на діапазоні 80 метрів на частоті 3573, якраз частота значить, де працюють у цифрі, от показую. Але хочу сказати, що також станції ще нема, бо ще, як кажуть, зарано. І ото зараз включена, значить, Magnetic Lob. Зростає рівень шуму. А я зараз перейду на антенну Дельта діапазону 80 метрів. Magnetic Lob і антенна Дельта діапазону 80 метрів. Звісно, що різниця є дуже велика. Зараз діапазон 40 метрів. 40 метрів і включена частота 7074, де цифра. Так, Magnetic Lob зараз. Дельта, Дельта, Дельта. Magnetic Lob. Зараз буду крутити підстройкою. Тихіше. Дельта, Дельта, Дельта. Magnetic Lob, Magnetic Lob. Ну, зараз покажу, як по показометру. Так, хвилиночку. Так, то Magnetic Lob. Дельта, Дельта, Дельта. Magnetic Lob. І Дельта, Дельта, Дельта. Так, діапазон 40 метрів. І зараз ми знаходимося на частоті 7083, де працюють українські станції. Magnetic Lob, але вже доброзичливці мішають хлопцям. Ото Magnetic Lob. Зараз Дельта, Дельта, Дельта. Magnetic Lob, Magnetic Lob. Ну, але дуже мішають, то ті, хто в голові має полову. Є дуже багато станцій на діапазоні 40 метрів. От, кручу вернір. Так, то зараз Дельта. І Дельта. Ну, різниця є, звичайно ж так. Істотна різниця. От німецька станція. Так, то є Дельта і Magnetic Lob. Ну, щось є трохи. Так. Magnetic Lob. Дельта. Magnetic Lob. Ось така ситуація. Дельта, Дельта, Дельта. Magnetic Lob, Magnetic Lob.
Дельта, дельта, дельта. Ну от, ну приріст є, звичайно, але головне, що працює. І як от дехто каже, що нема антени, нема де повішати, ну то, як кажуть, то є все брехня. Якщо хочеш працювати, можна працювати. Свій час я на магнітній антені працював з 4-го поверху в кімнаті, і зв'язки були дуже-дуже нормальні досить. Так що головне хотіти, і все буде добре. От зараз діапазон 30 метрів, частота 10136. Зараз працює Magnetic Loop. Ото зараз ГП. Лямбда на 4 штир працює. І Magnetic Loop. Ну, є різниця в рівні сигналу. От, але, ну, скажімо, не аж така дуже критична. Так, якщо зараз от 8-9 балів, то на ГП, так, ГП зараз 9 балів і Magnetic Loop 5-6 балів. Так, ГП 9 і Magnetic Loop 5-6 балів. Отака то ситуація. Так, зараз діапазон 20 метрів. Частота 14174, є станція. От зараз Magnetic Loop працює. І ГП лямбда на 4 для діапазону 20 метрів. Magnetic Loop. От кручу зараз. Так що, так, і ГП знову. Максимальный выход станции плюс 15. ГП Спасибо, нет вопросов. і Magnetic Loop. Ну, працює все. Зараз діапазон 18 МГц, 18100, частота, де працює режим FT8. Так, Magnetic Loop і квадрати. Ну, правда, квадрати дивляться в сторону Японії. Magnetic Loop. І зараз квадрати. Ну, от така то ситуація. На діапазоні 21 вже гірше працює дана антена, бо великі розміри. Отака ситуація. Magnetic Loop зараз робимо стоп. Висновок який в нас? Значить, антена розміром 90 см в діаметрі працює від 160 до 18 МГц. На діапазоні 21 МГц вона вже працювати не хоче. Треба робити менші розміри. Так що треба, якщо хтось хоче зробити, то обов'язково зробить і все буде робити. Я кажу, на даній антені я на передачу не працюю, бо необхідності немає. Але якщо поставити оцей підстроєчний конденсатор, поставити вакуумний туди, то сміло можна працювати. Так що всім дякую за перегляд, всього доброго і 73.